Новоствореному Кіровоградському батальйону «Чорний ліс» вручили бойовий прапор. Батальйон був сформований наприкінці серпня і виконує завдання із транспортування продовольства та боєприпасів на передову. У його складі переважно добровольці з Кіровоградщини. Право на отримання бойового прапору батальйон отримав за відмінне виконання покладених на нього завдань, говорить командування. За військовим статутом бойовий прапор повинен завжди бути поряд із військовою частиною, у тому числі і у зоні бойових дій. Передавали штандарт голова обласної ради Олександр Чорноіваненко та керівник підприємства, яке виготовило стяг. Зателефонували, сказали, що є таке питання, що треба виготовити прапор. І ми з задоволенням за це взялись. Знаємо, що це дуже відповідально зараз. І я думаю, що на нашому місці кожен, що може, чим може, допомагає зараз хлопцям. Це є один з символів підрозділу, який дає наснаги та рішучість особовому складу і як символ, і як штандарт з історії. Це є символ підрозділу, символ його сили, вмілості та рішучості. Це є наш символ, який нас буде вести попереду завжди.